у ролях Тоні Рендл, Петті Маккормак, Ньюел Брандт, Мікі Шонесі, Джуді Канова, Енді Девайн, Шері Джексон, Бастер Кітон та інші. Перше на екрані Арчі Мур у ролі Джима, а також Едді Ходжес у ролі Гекльбері Фіна. Музика Джером Морріс. Оператор Тед Маккорд. Режисер Майкл Кертіс. Річка Міссісіпі, пізнє літо 1851-го. Ганнібал, Ганнібал, Міссурі. Ганнібал, Ганнібал, Міссурі. Ганнібал, Ганнібал, Міссурі. Наступна зупинка Сент-Луїс. Пасажирам з Ганнібала звільнити місце. Тягніть сюди бочки з надписом Каїр. Викиньте цей військовий вантаж за корму. Виконано, сер. Дякую. Гаразд, складіть ящики з Мемфісу поверх вантажу з Натчеза. Ну ж бо, покваптесь, а то затримуємося ще на один день у Новому Орлеані. Агов, Геку. Геку? Геку Фіне? Це ти, Джиме? Тува Дуглас хоче тебе бачити, Геку. Вже й вечеря на столі. Скажи їй, що я записався на пароплав. І, напевно, подамся до Південної Америки. Я не можу це сказати вдові, Геку. Вони пливуть до річки в Південній Америці, Джиме. І це навіть не точно. Їм потрібні люди, щоб допомагати. Звичайно, спочатку я маю спуститися річкою до Нового Орлеана. Хіба це не прекрасно, Джиме? Новий Орлеан. Це може обернутися халепою. Тобі цього вистачить, якщо не повернешся додому. Скажи вдові та міс Ватсон, що не знайшов мене, Джиме. Незабаром смертне, Геку. Еге. Починає пахнути вечором. У вдови ти будеш в безпеці. Це єдине місце, куди твій тато не прийде. Твій тато, Геку. Він шукає тебе. Краще нам піти, Геку. Гайда. Усі на борт, до Сент-Луїса. Я справді хотів би кудись податись. Ну ж бо, Геку, ходімо. Всі на борт, до Сент-Луїса. Він босий. Ой, Господи. Гекльбері. Що ж, сідай, поки їжа не охолола. Він взується, щойно повечеряє. Амандо, я не опікунка своєї сестри, як сказано в добрій книзі. І не опікунка будинку моєї сестри. Але, правильно, Саро, ні. Гадаю, ти не очікуєш кращого. Для хлопчика, чия бідолашна матір лежить на цвинтарі. А його бідний батько лежить п'яний на березі річки. Це не вина Гекльбері, Саро. Він не несе відповідальності. Любий Боже, дякуємо тобі за цю їжу.
і за всі твої благословення. І просимо тебе засвітити світло перед цим грішником і змусити його перестати бігати містом босоніж, їсти як свиня і не ходити до школи. Нехай він побачить мудрість освіти, щоб зміг отримати хорошу, стабільну роботу, коли виросте. Бажано тютюнову фабрику Тілдена, або, можливо, навіть банк, якщо ти вважаєш за потрібне. Ми молимо, щоб він став доброю і поважною людиною. Тому, коли пролунає остання сурма, йому не доведеться горіти вічно у вічному пекельному вогнищі. Амінь. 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 You're hankering to wander, Huckleberry Finn. You're hankering to go about as far as our body can. I knows mighty well that wandering mood you're in. How'd I knows? 'Cause we all got it, Huckleberry Finn. Huckleberry, Геккельбері, you're smoking. ти що, куриш? Well, I got my shoes. Я взувся, справді, так. Smoking is a Куріння – mean це шкідлива practice. звичка. До того ж, ця штука брудна. Yes, sir. Еге ж. I guess I Гадаю, я just просто wasn't народився, щоб не бути врятованим чи цивілізованим. Геккельбері, ти повинен спробувати. Якщо не заради мене, то заради міс Ватсон. She worries Вона переживає за тебе. about what will Про те, become що of you буде when з you тобою, grow коли up. виростеш. Miss Watson Міс loves Ватсон you, любить тебе, Huckleberry. Геккельбері. She'd be Без very тебе вона happy була in б дуже heaven without нещасна. you. Now then, Ось, вже час зростаючому хлопчику лягати до ліжка. come along. Ходімо разом. Pep. Тату. Hello, Pep. Привіт, тату. Door bought Магазинне взуття, так? Think you're a good deal Думаєш, of a ти big дуже велике bug, ЦБ, don't you? так? Maybe I am. Може й maybe так, а I може й ні. Don't you give me none Не of вішай your мені локшини на вуха. This yarn? Це твоє? Yep. Так. Can you read Ти it? вмієш читати? Not so good Не as так you добре, should, як Pep. треба, тату. Не татай до мене. You ain't no son Ти не of мій mine. син. Зуваєшся в магазине взуття та читаєш. And write. І пишеш теж, напевно. Not hard. Ледве-ледве. Putting on airs. Не задирай носа. Your ma couldn't read. Твоя мама не вміла ні читати, ні писати. Її рідня теж. І я не вмію. Але ти думаєш, що краще за свого власного батька, так? Що таке? В чому справа? Я боялася, що це, напевно, ви, містере Фін. Ой, містере Фін, справді. Ну хіба це не пихатість? То он як він отримає ваші поступки. Мій бідолашний баранчик, і його обійми, і поцілунки. Вона не хотіла нашкодити мені, тату. Ain't right. Це неправильно. A boy living Хлопчик, який живе краще, ніж його власний батько. I gotta have somebody Мені to work потрібен and той, help хто take care працюватиме of і sick піклуватиметься про мене. Я хвора людина. man. Of course, if I Звичайно, якби у мене було трохи грошей на ліки, я б не відмовився від малого. How much do you want? Скільки ти хочеш? $500. 500 доларів. 5? But I'm a poor woman. Але я Mr. бідна Finn. жінка, містере Фін. Що ж, я бачу. Ви власниця. Цей негр коштує 500 доларів. Можливо, навіть більше. Вона не може, тату. Вона не може продати Джима. Це нечесно. Будь ласка, не змушуй її це робити, тату. Читання та писання було замало. До біса замало.
Ви зробили хлопця аболіціоністом. Я не аболіціоніст. Замовкни. Йди туди. Маєте час до завтра, до заходу сонця, вдова. Або я отримую $500, або заберу його звідси. Назавжди. Ви знаєте, де моя халупа? Внизу, біля річки. Я чекатиму. Ходімо. Де їдло? Ти казав, що принесеш нам щось трохи. Завжди думай про себе. Я не дістав нічого. Все, що я зміг, це дозволити собі цей глечик. Твоя любляча вдова, леді. Вона більше думає про того свого раба, ніж про тебе. Цілий день я чекав її. Зупинився там, у центрі міста, аби їй тільки не довелося пертися сюди. Але вона так і не з'явилася. Вони сміття, гниле сміття, всі вони. Що більше дивлюсь на рід людський, то менше хочу з ними мати діло. Я ніколи не отримував нічого, крім міцного слівця або низьком чобота. Я ніколи не мав крихти щастя. А твоя мати? Твоїй матері було байдуже. Як і тобі. Ти вбив її. Ти вбив її, щойно народившись. Бідний чоловік лишився з писклявим немовлям, яке треба підняти, без жінки, яка б йому допомогла. Ти повірив, що провидіння може кинути такого, як я? Без краплі допомоги, знову і знову. Я нічого не маю. Нічого, лише сиджу тут і чекаю, поки ангел смерті прийде і забере мене. Нікого це не хвилює, жодну кляту душу. Клянусь Богом, я не знаю, як це витримати. Тату, я подбаю про тебе, тату. Тату? Ти. Ти. Я тебе знаю. Ти ангел смерті. Прийшов за мною. Але я не дозволю тобі. Я вб'ю тебе. Ти більше не прийдеш за мною. Тату, я не ангел смерті. Я лише гек. Будь ласка, тату. Я вб'ю тебе. Ні, ні, тату, ні. Не підходь ближче, тату. Тоді я тебе вб'ю. Як тільки ти помреш, все буде. Буде добре. Правильно, тату. Якби я помер, все було б так солодко, як пиріг. Особливо для мене. Тому вважаю, що доведеться вбити себе. Кров. Геку. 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 Хтось порішив мого сина. Мій син.
Вбивство! They drowned my Втопили мого хлопчика! murder! Вбивство! Hello, Jim. Привіт, Джиме. Glory be. Господи помилуй. You's a ghost. Ти привид? I ain't a ghost. Я не привид, Джиме. But you's dead. Але ти помер. Your pap come running Твій into тато town. бігає Yell that містом, prophet кричачи, you. що розбійники вбили тебе. Well, I tricked it up so Я bad обдурив that його, I щоб was загинув, але це не But так. I ain't. Here, Ось, touch me. торкнися мене. Go ahead. Ну ж бо, Touch me. торкнись. It sure was Це a був good гарний trick, трюк, eh, Джиме. Jim? Ой, Геку, це було розумно. Ти розумник, справді. Thank you, Jim. Дякую, Джиме. What is you gonna Що do тепер робитимеш? I'm going someplace Піду where кудись, they де не ring the дзвонять, bell, щоб eat вставати up або fine, поїсти. ring the bell, eat fine, another І one. знову, щоб лягати спати. New Orleans, probably. Мабуть, Новий Орлеан. There first Треба to спершу South добратись America. туди, щоб потрапити до Gotta Південної canoe Америки. over in a cove. У мене є заховане каное там у бухті. Я візьму його і попливу по Місісіпі, повз Сент-Луїс, до Каїру. Каїр? Illinois? Іллінойс? Мгм. Еге. Then the Потім big до Великої river. річки і просто на південь, Right до south Нового of New Орлеана. Orleans. This here rap Цей can плід float може you that проплисти better. туди краще, ніж каное. Я спіймав його біля річки. She sure Він is a надзвичайно big чудовий, Jim. Джиме. Of course, she'd Його be краще б better варити і to тримати keep out подалі rain від shed дощу. a wigwam. Якби тут ще й вігвам. Yep. Так, і гарна земляна підлога, щоб був вищим і сухішим. Геко, я дістав пательні, чашки, каструлі, ножі та решту всього. And everything. All we Все, що need нам is треба, just a це little лише luck. трохи удачі. Where was you Куди ти going? збираєшся, Джиме? I run away from Я the тікаю wood від вдови Дуглас. Jim. Джиме, Well, she's gonna вона sell збиралася it. продати мене, щоб заплатити за тебе. You go Повертайся back до to неї, her. Джиме, She вона owns твоя you. власниця. Що What's правда, то right's правда. right. Besides, До того ж тебе you точно can call спіймають, sure. раба A самого на slave плоту. alone on a raft. I'd be safe Я by був би the в white безпеці із білим чоловіком. man. Oh, white Або boy. навіть з білим хлопчиком. I couldn't Я не можу never допомагати really рабу see втікачу, Jim. Джиме. Why, folks Люди would say сказали I б, was що no я better than a чортів low-down аболіціоніст. cowboy. I know. Я знаю, Геку, знаю. To starboard. Бери праворуч. Течія, мабуть, забрала тіло хлопчика. They's looking Вони for шукають my твоє тіло. Схоже, вони шукають мій труп. Right? Пливіть до берега. Той негр-раб, який його вбив, мабуть, на одному з цих островів. Вони думають, що ти мене вбив. Of course you Звичайно, ти цього не робив, бо я живий. You better Тобі get краще відплисти. Візьми плід. did. What about А you? ти що? I could Я go міг би with you. піти з тобою, I was Геку. going down Я to спущуся до Illinois, Каїру, штат across that Іллінойс, boundary line to щоб free перейти на territory. вільну територію. За кого ти мене маєш, Джиме? Допомагати рабу втікачеві? Це просто буде неправильно. Я впевнений, що вони тут. Пливи до берега. I'm sorry. Мені Jim. шкода, Джиме. You know I Ти can't знаєш, що я не take можу all взяти that. тебе і все Well, that's all таке. right, Huck. Ти просто хочеш робити те, що правильно. Я захоплююся тобою. Дякую, Джиме. And when they І get коли there, вони сюди потраплять, не турбуйся, що вони дізнаються, що ти не мертвий. Вони можуть мене вбити або зробити, що захочуть. Я їм не скажу, що ти живий. Обіцяю. Марія Йосип. Ти єдиний, хто це знає, чи не так?
Особливо твій тато, Геку. Особливо йому я не скажу. Тато. Оскільки я розмовляю у вісні, то піду кудись, щоб мене ніхто не чув. Ти розмовляєш у вісні? Те, що я роблю, погано, але не надто. Я повинен взяти тебе з собою, Джиме. Це було б неправильно. Це не має значення, коли немає вибору. Залишати тебе просто було б нерозумно. Ходімо, Джиме. Добре, хлопці, вперед. Будь ласка, Джиме, ходімо зі мною. Якщо вважаєш це розумно робити. Що б ти не сказав, так і є. Добре, ходімо. Ти маєш надзвичайний розум, як на білого хлопчика. Дякую, Джиме. Дай мені весло, Геку. Просто залиш його старому Джиму. Ставай до стерна і пливемо. Все, що нам зараз треба, це не попастись. Подивись на птахів, Геку. Хіба вони не гарні? Дивись туди, я дійсно голодний. Сподіваюсь, ми щось впіймаємо. Звичайно. Хіба це не ферма там? Джиме, якщо ти щось береш, то плануєш це повернути. Це не крадіжка, а лише позичка, так? Ні, але я волів би щось позичити біля річки. Виходити далі небезпечно. Ти голодний чи ні? Голодний. Гаразд, ходімо, Джиме. Ходімо, Джиме. Ваша милість, чи не так? Тут нікого нема. Хтось був тут, але вони пішли. Залишились яйця біля курей. Але ми не хочемо курей, так? Але тато завжди каже, візьми курку при нагоді. Якщо ти не хочеш, завжди знайдеться хтось, хто схоче. І про добру справу ніколи не забувають. Одна отам. Лови її, хапай. Гаразд, ледацюги, гірські тхори. Виходьте і прийміться, як чоловіки. Я рахуватиму до 3. 1, 2, 3. Ти часом не Гренджерфорд? Ні, сер, мене звати Абнер Вільямс. Це мій законний слуга. Ми на шляху до Вільямсів. Ми давно не чули про них у навколишніх краях. Це навряд чи можливо. Гренджерфорди. Ти не Шеперсон? Я лише хлопчик. Я у будь-якому разі вбив би тебе, якби ти був Шеперсоном. Для чого ви це робите? Через кровну ворожнечу Гренджерфордів і Шеперсонів. Не кажи мені, що не знаєш, що таке кровна ворожнеча. Ну, ворожнеча така. Чоловік свариться з іншим чоловіком, а той вбиває його. Тоді брат іншого чоловіка вбиває того. І тоді всі брати по обидва боки долучаються. А потім усі кузени приєднуються. Допоки один одного не переб'ють, тоді більше не буде ворожнечі.
Забираємося звідси. Геку, нам тут не місце. Коли люди навіть не знають, чому вбивають. Ані руш. Я вам не потрібен. Я не Грейнджерфорд і не Шеперсон. Неважливо, ти крадій курей. Не стріляйте, містере. Ходімо звідси. Дивись, Джиме. Let's go. Ходімо. Геть з нашого плоту. Ой, ні, ні. Простягни руку, щоб привітати нашого гостя. Його теж? Звичайно, він наш гість. Якби моя воля, я дозволив би вам обом втопитись. Вважайте, що зрозуміли, хто тут гості. Це ось наш плід. Так і яйця наші. Як одна людина світу до іншої, зробіть нам честь, прийміть нашу гостинність. Звичайно, все піде добре, гаразд. Так, яйця а-ля Креоль. Вони особливі в готелі Креоль Гранд у Новому Орлеані. Ви там, мабуть, часто бували? Ні, я ні. Ще ні. Так чи інакше. Треба було. Це єдиний готель у колоніях, який вміє подбати про комфорт джентльменів. Заночуй там наступного разу, коли будеш в Новому Орлеані. Так, обов'язково. Нехай твій слуга відведе нас від берега. Запах цієї амброзії допече кожного гурмана довкола. Вперед, Джиме. Яйця а-ля Креоль. Королівська трапеза. Смакота. Ну, завтра до полудня ми будемо в Пайксвілі. У нас справа в Пайксвілі. Родинна справа. Можливо, ви хотіли б дізнатися, в чому річ. Ми зіткнулись із цим у місцевій газеті. Я не надто добре вмію читати. Оскільки містер Пітер Вілкс, почесний громадянин Пайксвіля, важко хворий, він попросив своїх двох братів Гарві та Вільяма, священнослужителів Шеффілда, Англія, та їх 13-річного племінника Персі прийти і допомогти вести бізнес. Містер Пітер Вілкс не бачив своїх преподобних братів протягом 28 років. Я вважаю, що цим все сказано. За винятком того, хто є преподобними. Ми преподобні. Хто, ви думаєте, був преподобним? Тоді де ваш племінник Персі? Ми загубили бідного Персі дорогою з Англії через Тихий океан. Неприємна пригода за участю акули. Але я вірю, що він врятувався. Персі. Мене звуть не Персі. З ним разом люди знатимуть, що ми добросовісні. Ми прямуємо до Каїру. Бажана маленька зупинка вам не зашкодить. Ми були б дуже вдячні. Чого ви прямуєте до Каїру? Там немає нічого, крім невільників та мисливців на них. У нас там справа. Чому? Звичайно, вони там мають справу. Що це за справа? Сімейна справа, як і ваша. Мене звати Вільямс, Абнер Вільямс. Це мій законний слуга Джим. Ми добиваємось земельної субсидії, що надає уряд. Все через мого брата Неда, якого скальпували індіанці Паюти. Це така справа? А вже ж. Розумієте, мої родичі були багатіями, доки їх усіх не вбили вороги. Про що він говорить? Він говорить про занепалу велич. Так, хлопче? Так, сер. Найсумніший стан смертного, до якого можна опуститися. Тобі варто знати про занепалу велич. Мені варто? Дозвольте представитись. Тут не хто інший, як великий дворянин, якого видурили його законний титул. Це, панове, герцог Байлгвотер. Герцог? Я? Його передчасно вирвали з колиски і кинули у світ. Щоб забезпечити себе у ніжному віці 1 року? Так? Трагедія вигнала факти з його свідомості. Бідна дитинка. Величність? Навряд чи це здається можливим.
Той, хто каже правду, чужий до брехні, справді. Візьми себе. Чули про зниклого дофіна, сина Людовіка XVI та Марії Антуанетти? Звичайно, я так і думав. Я – це він. Я був би зараз на троні, якби мене не вигнав корсиканець. Про що це він? Ну, він просто каже, що він король Франції. Ти король? Саме так. Якщо справедливість коли-небудь настане, що скажеш, хлопче? Приєднуйтесь до королівської вечірки, і відбудуться значні зміни. Заробите $60. $60? Ми пливемо до Каїру. Були б мудрими та догодили королівським примхам. Якщо ти не хочеш доплисти до Каїру, було б підозрілим, що хлопець та раб відмовились від $60. Що скажеш, хлопче? Рішення за тобою. Радо буду вам служити, мій королю. Величність підійде. Король – це лише для офіційних церемоній. Геку – це англійські преподобні чи іноземні високості. Клянусь, Джиме, те, що ти знаєш про величність, наповнило б книгу. Те, що роблять ці високості, є однією з речей, яку робить багато хто. Це називається подорожувати інкогніто. На Пайксвіль. Здоровань та маленька дитина поведуть їх. Tra-la-la-la, the world's full of suckers, waiting around for us to take 'em in. Tra-la-la-la, there's so many suckers that a man with brains don't even know where to begin. Страшенно велике небо, так, Джиме? Ти коли-небудь бачив так багато зірок? Змушує задуматись, звідки вони всі? Вважаєш, що місяць їх міг розкидати? Якось я бачив, що біля такої кількості яєць сиділа жаба. Як на мене, нас чекають великі проблеми, Геку. Ні, Джиме, ти повинен дивитись на світлу сторону речей. У нас є пригода. Крім того, я одне дізнався від тата. Краще порозумітися з ними та зробити вигляд, що повірили їм. Я ніколи не бачив, щоб хтось молився, як ти, Джиме. Не можна молитися занадто багато, навіть коли ти грішник. Ти це знаєш, і Господь це знає. Ти не грішник, Джиме. Яким гріхом ти згрішив, окрім втечі від вдови? Я грішник, Геку, великий грішник. Я згрішив найгіршим гріхом, ніж будь-яка людина, чорна чи біла. І синітниця. Ти знаєш мою маленьку дівчинку, мою Елізабет. Одного разу, коли їй було близько 4, вона важко хворіла скарлатиною, але, слава Богу, вилікувалась. Одного разу ми стояли в салоні, і двері були відчинені. Я сказав їй: «Закрий двері, мала». Вона цього не зробила. Я кажу їй знову, а вона й не ворухнулась, просто стояла там, дивлячись на мене якось усміхнено. Я кажу: «Я навчу тебе думати про свого батька». І дав їй ляпаса з розмаху. Від чого вона впала. А я вийшов на вулицю, щоб трохи охолонути. І повернувся приблизно за 10 хвилин. А двері все ще були відчинені. Дитина була майже біля них. Дивилась вниз на підлогу і просто стогнала. Сльози котились по її щоках. Я оскаженів. І як тільки почав до неї, раптом повіяв вітер і зачинив двері. Рип-рип. А дитина й вухом не повела. Навіть не поворухнулася. Геку, вона була глуха, як пень. Стала глухонімою від скарлатини. А я так повівся з нею. Я заплакав. Я схопив її на руки і почав молитися. Всемогутній Боже, прости мене, бо я не можу собі пробачити. Геку, Господь знає, що я за грішник. Він знає, що я не заслуговую ні на що, крім проблем.
Розшукується раб-втікач. Нагорода $200. Заможне на вигляд село. Почесний громадянин такого міста мав би бути багатим, поза скупими мріями самого Креза. Багаті люди підозрілі. Можливо, гарна ідея дізнатися кілька фактів про дорогого Пітера Вілкса. Як ви це зробите, ваша величність? Так само, як і скрізь. Піду до місцевого перукаря. Вам у будь-якому разі треба поголитися, ваша величність. Хіба він не найкращий? Раб-втікач розшукується за вбивство. Винагорода $200. Юнака на ім'я Геккельбері Фін було жорстоко вбито, порізано та втоплено у річці. Наступного дня раб утік. Бідолашний хлопчик. Був не старшим за тебе. Так, бідолашний хлопчик. Мама з татом, напевно, в жалобі. Так, особливо його тато. Раб-втікач відгукується на ім'я Джим. Це твоє ім'я, чи не так? І раба, якого вони шукають, він убив юнака, не старшого за мене. Отже, це не міг бути Джим, тому що я живий. Ось, доторкнись до мене. Ну ж бо, вперед. Торкнись до нього, торкнись. Ось і він. Що би він не наказав, виконуй. Я вдячний вашій допомозі в цій справі. Дозвольте представити провідний перукар цього міста. Мій брат, преподобний Вільям Вілкс. Наш племінник Персі, а це наш вірний слуга. Ви страждаєте, чи не так? Перепрошую. Він глухонімий. Глухонімий? З народження. Містер Пітер Вілкс розповів нам усе про свого бідного брата Вільяма. Глухонімий. Глухонімий. Тепер, якщо ваша честь мені вибачить, я хочу сказати, що він хоче? Ви чули, преподобний Вілкс та його брат щойно прибули з Англії. Відтепер, Байлквотере, руки швидші за очі. Нас чекають наші племінниці, Мері Джейн та Джоанна. Бідні сирітки без батьків. Преподобний Вілкс та його брат прибули з Англії. Любий Пітер Вілкс віддав Богу душу вчора о 22-й. Богобоязливий чоловік, який молився перед сном та опівдні кожного дня свого життя. Міс Ватсон точно натрапить на нього на небі. Гаразд. Дорогі наші любі племінниці не мали до кого звернутися, крім своїх дядьків. І, звичайно, їх кузена Персі. Ось вони, прийшли, міс Мері Джейн. Ой, Джоанно, наші молитви почуті. Наші дорогі дядьки тут. Вони тут, вони тут. Ті двоє не схожі на жодного преподобного, якого я коли-небудь бачила. Це тут. Ти, мабуть, Мері Джейн. Дядьку Гарві. Мері Джейн. Ти доросла леді. Обличчя, як у мого дорогого брата. Ой, Мері Джейн. Мері Джейн, твої дядьки тут. Привіт. Ой, Джоанно, хіба це не чудесно? Подивіться на Персі. Він навіть не взутий. Річкові пірати, вони нас обібрали. І вкрали церковний ялик, що один єпископ з Нового Орлеана позичив нам для подорожі. Стильний хлопець. Йому потрібно взутися, перш ніж він стане моїм родичем. Дядьку Гарві, якби ти міг приїхати вчора, перш ніж батько. Шкода, шкода. Через 28 років не побачити його. У вашого дядька Вільяма було шалене бажання побачити родича, що пішов з життя. Артелін. Артелін.
Подбай, щоб у їхнього слуги була їжа і місце для сну. This way. Сюди. Благословення вам, громадяни. Персі, це твій дім. Тримайся, моя люба. Ми з вашим дядьком Вільямом прямували з Англії до найглибших джунглів Патагонії з метою навернення язичників, завантажені пожертвами, зібраними нашими парафіянами. А що наше, то ваше. Ні, я наполягаю, люба, язичники можуть зачекати. Як казав Барт, кров густіша за святу воду. Але, дядьку Гарві, батько залишив нас багатими. Маємо цей будинок, процвітаючий шкіряний бізнес і $3000 золотом. Алілуя! І він залишив $3000 золотом вам і дядькові Вільяму. Це не важливо. Важливо лише те, що ви, солоденькі, забезпечені. Батько там. Так. Ми повинні подякувати нашому дорогому брату особисто. Персі? Так, сер. В чому справа, Персі? Ти налякався? Ні, але... Я вважаю, що це було б занадто сумним видовищем для хлопчика мого віку. Я краще догляну за Джимом. Так, зроби це негайно. Запізно. На жаль, вже надто пізно. Персі? Ти страшенно переживаєш за цього свого слугу, правда? Боїшся, що він втече? Джим? Це найвірніший раб, який тільки може бути. Ходи зі мною, Персі. Ну ж бо, ходімо. Добре, добре. Бачиш? Це книга з історії. Я прочитала її, і там написано, що в Англії більше нема рабів. Ну, у нас не було його в Англії. Ми підібрали його з безлюдного острова посеред океану. Безлюдний острів? В Атлантиці? Тихий океан. Ми натрапили на нього в Тихому океані. Ось ця книга з географії. Я теж її читала. Атлантичний океан – єдиний океан між нами і Англією. Джоанно, стара дівку. У що ти віриш? Якійсь чортовій книзі з географії? Чи людям, які реально звідти прибули? Ходи зі мною, Персі. Ну, пішли. Це ось Біблія. Я тримаю її під рукою, щоб люди присягались, коли здається, що вони лукавлять. Тепер поклади руку і покляни, що ти не брешеш. І не кажи, що в Англії використовують інший вид Біблії. Давай. Останнє бажання батька було побачити вас і дядька Вільяма. Та йому відмовили. Але його останнє прохання буде виконано. Тоді я знатиму, що він спочине з миром. Не давай їм золота, Мері Джейн. Не треба. Це неправильно. Ні, Джоанно. Джоанна має рацію. Це не час для брудної привабливості. Сам вигляд цих $3000 знудить вашого дядька Вільяма і мене. Але ми не можемо бути егоїстами. Останнє прохання нашого дорогого брата, перш за все, відкрийте скриньку. Дозвольте, я вам допоможу. Я подбаю про це, моя люба. Нехай його душа спочиває в мирі. Це наверне багатьох патагонських язичників на шлях слави. Дядьку Гарві, я би хотіла мати добру вдачу, продати будинок, шкіряну фабрику та віддати гроші на ваші благородні справи. Ні, моя люба. Ні, я не можу цього дозволити. Про вас, Джоанною, слід подбати. Якщо зазвичай ви не вважаєте за потрібне прийняти гостинність люблячих родичів і приєднатися до дядька Вільяма у щасливій старості. Англія? У будинку священника є вільна кімната.
Britannia, Britannia rules the waves. Джоанно, уявляєш? Їхати до Англії та жити з нашими дорогими дядьками. Я не збираюся. Джоанно, я не хочу годувати акул, перетинаючи Тихий океан. Хто тобі сказав про акул, Джоанно? Персі. Він сказав, що ви перетнули Тихий океан, а я знаю, що там є акули. Персі помилився. Вони перетинали Атлантику. Я це знала. Я знала, що він сказав нісенітницю. Хлопче, ти не Персі. Ти шахрай і самозванець. А якщо ти шахрай і самозванець, вони теж. Послухай, Джоанно. Джоанно, вони не можуть бути самозванцями. Вони ж священники. Добре, не вірте мені. Я лише дівчина, а не тупий зайчик. Я піду до шерифа. Він розбереться, шахраї вони чи самозванці. Він не дівчина, тож, можливо, ти повіриш йому на слово. Джоанно, він молиться за тебе. Я просто роблю те, що ми робимо щодня вдома, в Англії. Молимось в обідній час, як святий Петро заповів нам. Алілуя! Хлопчик геній. Джоанно, як ти можеш не довіряти такому побожному, богобоязливому хлопчикові? Я в це не вірю. Джоанно. Ой, дядьку Гарві. Амінь. Тихо, тихо, моя люба. Буде набагато краще, якщо повернемось додому в Англію. Ой, який ви хороший. Еге ж. Поїдемо, щойно ви позбудетеся шкіряної фабрики та продасте будинок. Завтра, після похорону, якнайшвидше. Лише залиште всі ці маленькі вибагливі деталі мені. Яке щастя мати таких чудових дядьків. Так, так, моя люба. Ой, бідний маленький Персі. Який же ти нещасний в цьому жахливому лахмітті і босоніж. Ходи, я подбаю про тебе. У мене є верхній одяг, який тобі підійде. Дорогий брат, залишив нас. Джиме. Джиме. Геку, любий. Ходімо. Що з тобою таке? Святий Петро, який одяг і взуття. Я не витримую, Джиме, нам треба забиратися. Тепер йди до плоту, пропливеш на півмилі за течією і зачекаєш мене. До того ж починає пахнути неприємностями. Ця Джоанна, їй до душі обнюхувати королівську родину. Якщо вона приведе шерифа, він подумає, що ти той раб, якого шукають. Що, справді? Звичайно, ось чому ми не можемо ризикувати. Це добре, що ти допоміг мені втекти. Навіть якщо люди скажуть, що ти нікчемний аболіціоніст. Тепер послухай, Джиме. Якщо величностей спіймають за крадіжку золота у тих бідолашних дівчат, я хочу, щоб люди знали, що ми з тобою до цього не причетні. І єдиний спосіб це зробити – сховати золото, щоб його не вкрали. Спускайся на пліт, чуєш? А золото я сховаю. Гайда. Where's the loot? Де здобич? Profitable days? Вдалий робочий день, Регулусе. There'll be more where that І буде ще більше, якщо все вигорить. Це майже надто просто. When you got all food
Коли схиляєш усіх дурнів міста на свій бік, це в будь-якому разі більшість. Знаєш, є ще 200, що аж просяться, щоб їх забрали. Цей раб з хлопцем відгукується на Джим. Точно як той втікач, якого всі шукають. Ні, малий не сприйняв би цього доброзичливо. Це було б самогубством повернути його проти нас. Так. Те, як він врятував нам життя цим молитовним трюком, у нього душа артиста. Трохи досвіду, належного викладання, і він міг би стати найвідомішим грабіжником на цій старій річці. Ні, ми не збираємося наживатися на цій чорній фішці в $200, поки нам не припече. Роззуйся. Я засинаю. Я когось чула. Персі. Я сховав це від ваших дядьків. Я приховав це для вас. У труні батька? Як ти міг зробити таку жахливу річ? Я ж тобі казала. Я не можу в це повірити. Вибачте, мені шкода, міс Мері Джейн. Я поклав це туди, коли почув, як ти прийшла. Чому ти просто не віддав золото мені? Ну, я сховав його, потім збирався переховати. Тобто не ховати його там, де я ховав, а я маю на увазі... Це звучить не надто добре, правда? Крім усього іншого, я застала тебе за крадіжкою струни мого батька. Чому, Персі, чому? Це мозкова лихоманка. Пограбування могил – це завжди перша ознака. Я казала тобі про нього та його нісенітниці. За правилами ми повинні закувати його в кайдани, аж поки не прийде шериф. Мені ніхто не вірить, бо я дівчина, лягай спати. Але він каже, роби, як я кажу. О, бідний Персі. Мене звуть не Персі. Як тоді? Абнер. Абнер Вільямс. Моїх родичів убили. Індіанці Паюте. Бідний маленький Персі. Міс Мері Джейн, ви повинні мені повірити. Вони не ваші дядьки, вони не Гарві та Вільям. Твій дядько Вільям єдиний, хто може впоратися з ним у цю мить. Відпусти, моя нога. Бідний Вільям, першим його звуком мусить бути крик болю. Це диво. Ви повинні мені повірити.
Будь ласка, дядьку Гарві, нехай говорить. Дуже добре. Right, Percy. Добре, Персі. We ain't the Reverend. Якщо ми не преподобні, то хто ми? He's the Duke of Bilgewater, Він герцог Більквотер, and you're the King а of ти France. король Франції. Дядьку Гарві. Мері Джейн, ви повинні мені повірити. Я ледве повірив своїм очам. Думав, що двоїться. Mary Jane! Мері Джейн, пароплав щойно пришвартувався. Buttercup. Лютик, небесна троянда. Who in tarnation's buttercup? Хто тут Лютик та небесна троянда? Those were the names Father Цими called you іменами right батько before називав we на were мене і born. Джоанну, коли ми були They're маленькими. our uncles. Вони наші справжні дядьки. Дядьку Гарві. А Персі. Ой. Ти це зробив, хлопче. Ти обдурив нас на $3000. Не треба, будь ласка. Знаєш, що з тобою тепер буде? Як ти міг таке зробити зі мною? Я довіряв тобі, як нікому в житті. У мене були плани на тебе. Ми могли б стригти бабло звідси до Нового Орлеана. Але ти засунув мені ніж у спину. Ні, не треба. У вас уже достатньо проблем. Люди цього міста знають правду. Це місто кишить дурнями, які стоятимуть за що завгодно, за винятком, що їх покажуть дурнями. Я впіймаю тебе. Куди б ти не йшов, пам'ятай, світ не занадто великий, щоб сховатися від мене. Немає такого куточка на землі, щоб я тебе не знайшов. Я розквитаюсь з тобою за зраду. Присягаюсь, хлопче. Ми ще здибаємось. Шерифе. Гаразд. Маршале, ми раді вас бачити. Не намагайтеся. Ні, ні, друже. Викликаєте довіру, маршале. До побачення всім. До побачення. Оревуар, солодка пані. Percy, wait! Персі, почекай. How can we ever thank Як ми you for можемо telling the подякувати тобі за правду? truth? I apologize, Percy. Перепрошую, Персі, бо думала, що ти такий же великий змій, як ті двоє. Мене звуть не Персі. Ким би ти не був, ти можеш бути моїм родичем. Я буду битися з тим, хто скаже, що це не так. Заходь, почувайся як вдома. Він залишиться з нами. Він може зайняти стару татову кімнату. Правильно. Коли він хоче бути господарем у домі. Я лише хлопчик. Він може ходити до школи тут. Коли підросте, то зможе взяти на себе шкіряну фабрику. Я негідний. Не дочекаюся, щоб побачити його вбраному новенький одяг і прекрасне чорне шкіряне взуття на сімейній лаві в церкві. Тобі доведеться піти до церкви, Абнере. Хіба що ти хочеш вічно горіти у пекельному вогні? Так, міс Ватсон. Так, міс Джоанно. Чорне шкіряне взуття та робота на шкіряному заводі. Уявляєш собі, Джиме? Можу тобі сказати, що мене аж у піт кинуло від його величності, що клявся мене дістати. Але він був таким же підступним, як і тато. Нас ледве не впіймали. Вважаю, що це не просто каса величностей, Геку. Може б краще було б повернутися до Ганнібала і не ризикувати потрапити сюди. Про що ти кажеш? Тобі було б краще бути рабом там, де твоя сім'я, поки ти будеш рабом. Я не повинен бути рабом, і я не буду ним. Я стану вільним, як тільки ми дійдемо до Каїру. Знаєш, що я буду робити, щойно ми перетнемо кордон? Я влаштуюсь на роботу, справжню роботу, де матиму платню. У магазині, можливо. Уявляєш мене, Геку? Так, пані. Ці голки найкращі у нас, пані. Вони лише по 5 центів. Дякую, пані. Хіба це не чудово, Геку? Це твій магазин звучить не веселіше, ніж пара чорних шкіряних туфель. Я зароблю купу грошей і зможу викупити дружину у старого фермера, її власника. Далі ми наполегливо працюватимемо, складатимемо і викупимо дітей.
Геку, любий, все буде добре. Це все тому, що ти допомагаєш старому Джиму. Я тобі не допомагаю, бо не хочу бути як убогий аболіціоніст. Тому що це єдиний спосіб не вертатися до тата та переконатися, що ти став вільним. Знаю, Геку, знаю. Змирися з цим, першим і другим. А мені пощастить, якщо я колись доберусь до Нового Орлеана. You're hankering to wander, Huckleberry Finn. You're hankering to go about as far as a body can. I knows mighty well that wandering mood you're in. How'd I know? 'Cause we all got it, Huckleberry Finn. Геку, стає занадто туманно, щоб бачити, куди ми прямуємо. Дивись, Джиме. Плавучий будинок. Він розбився на скелях. Виглядає безлюдним. Ходімо на борт. Я не хочу дуріти коло якихось уламків. Кеокук Лова. Кеокук Лова. Вони рухались з півночі. Хто зна? Можливо, власниками були багатії? Хто зна, що вони залишили після себе? Можливо, навіть скарб? Можливо. Ну ж бо. Ходімо. Батько Гека. Джиме. Джиме. Джиме, дивись, що я знайшов. Я ж казав тобі, що буде скарб. Що там? Не заходь туди. Чому ні? Там мертвий чоловік. Справді? Хтось вистрілив йому прямо в межі очі. Хай йому грець. Ходімо звідси. Очі все ще відкриті. Дивляться просто на тебе. Дай мені подивитись. Геку, будь ласка, не заходь туди. Я ще ніколи не бачив мерця. Ти бачив Пітера Вілкса в його труні. Так, але його вбили. Заглянути в очі мерцеві – найстрашніша невдача, що може спіткати. Я не вірю в прикмети. Я хочу подивитися. Послухай мене, Геку, роби те, що я кажу. Чуєш? Не заходь і не дивись на того чоловіка. Будь ласка, Джиме, не чіпай мене, будь ласка. Геку, любий, вибач. Старий Джим не нашкодив би тобі ніколи в світі. Боже мій, вибач мене за це. Хто там? Виходьте, якщо не хочете отримати дробу в груди. Це лише хлопчик. Чим можу вам допомогти, панове? Ми ловці рабів, шукаємо втікачів. Кого ти там маєш на борту? Не намагайся нам брехати, хлопче. Ми чули вашу розмову. Скільки їх там? Лише один. Білий чи чорний? Білий. Я справді радий, що ви прийшли. Розумієте, це мій двоюрідний брат Джеб. Він хворий. Я взяв там той плід, щоб підвести його до берега.
Можливо, ви, панове, могли б допомогти мені перенести Джеба на плід, щоб я міг завести його на берег. Ми поспішаємо, хлопче. Обі, ми повинні йому допомогти. Гадаю, висадимось на борт і подивимось. Підходьте сюди, панове, сюди. Прямо попереду. Ну, де він? У тій кімнаті? Я так гадаю. Кузен Джеб буде дуже вдячний. Всі інші, кого ми просили, втікали. Що це в біса означає? Дивно якось. Слухай, хлопче, що з твоїм двоюрідним братом Джебом? Ну, цей... Нічого такого. Брешеш, хлопче. Яку таємницю ти приховуєш? Подивимось. Вам не доведеться торкатися Джеба, тому немає великих шансів заразитися. Не заходь туди. Цей твій кузен захворів на віспу, і ти це знаєш. Чому ти цього не сказав? Коли я кажу про це людям, то вони втікають. Ходімо звідси. Не змушуй людей здогадуватися, в чому справа. Дякую, красно дякую. Прощавай. Забираймося звідси. Дивись, хапай його. Я його не бачу. Там. Візьмемо шлюпку. Займемося ним пізніше. Якщо втече, ми втратимо $500 винагороди. Ну ж бо, шлюпка готова до відплиття. Ось, потримай. Візьми гак. Поквапся. Джиме. Чекай, давай. Вперед. Вони в тому напрямку. Вони в тому напрямку, я їх чув. Двигуни повний вперед. За звуку ми просто розчавили плід, капітане. Не треба зупинятись. Двигуни задній хід. Якщо це був плід, то на ньому могли бути люди. Двигуни задній хід. Слухаюсь, сер. Дивний маленький хлопчик сам на плоту з негром. Так, капітане? Джим, це мій законний слуга. Мене звати Вільямс, капітане, Персі Вільямс. Як я вже сказав, Джим – це мій законний слуга. Моїх родичів убили самозванці, які видавали себе за родичів. Нам довелося втікати, щоб вижити. Розумієте, капітане? Ти відповідаєш на запитання, яких я ніколи не задавав, хлопче. Мені байдуже, де ти був. Мене турбує лише те, куди прямує цей човен. А це аж до Нового Орлеана. У вас є гроші на проїзд? Ви єдиний безквитковий пасажир на моєму кораблі, тож вам доведеться попрацювати. У трюмі потрібен кочегар, а мій каютний служка втік на інший корабель. Я? Каютний служка? I ain't never felt so good before. Ain't never cared for living more. I ain't never thought I'd live to see what it's like to be feeling this free. I'll wait for you by the river. My true love told me one day. I'll wait for you by the river, and we'll go sailing away to a land I know, made of sun and shine, where dreams are blooming on every vine.
wait for you by the river, and we'll go sailing away to a land I know, made of sun and shine, where dreams are blooming on every vine. I'll wait for you by the river. You sent for Ви me, посилали за мною, сер? Так, маю доручення для тебе. Yes, sir. Так, сер? You want to take her? Хочеш покермувати, хлопче? Do I? Так, сер. Sir. Іди, спробуй. Thank you, sir. Дякую вам, сер. Тримай його міцно. У нього є заповіт, але даси зрозуміти, хто бос. Don't seem like there's nothing Схоже, в to it цьому at all. нічого такого. Who'd ever figure Хто б міг тільки уявити, що кермування Міссісіпі таке легке? Пильнуй, хлопче, потрібно довго вивчати річку. Як тільки ти це зробиш, вона зміниться для тебе. One thing about her, Одне в ній ніколи не змінюється. She could take it Вона може завести тебе куди завгодно, у цілому світі. Якщо ти її пізнаєш і зрозумієш, так і буде. Але у неї є інший бік. Вона може тебе вбити на рифі або навіть втопити. I don't see no sign. Я не бачу ознак рифів. Звичайно, ні. Там є один з боку порту. Це піщана мілина. Я очікував її від минулої весни. Місячне світло показує лінії та кола у тихій воді. Це ознака проблемних місць. Ознаки – це єдина допомога, що ти отримаєш від річки. Палюче сонце означає, що завтра буде вітер. Плавуча колода означає, що річка піднімається. Срібна хмара на місяці показує, що наближається шторм. А шторм може загнати тебе в глухий кут. Ось усі твої знаки, синку. І ти маєш вивчити їх, якщо збираєшся вивчати річку. I always Я thought завжди думав про неї. them signs. Її знаки були настільки гарні. Yes, sir. Так, сер. Now I find А out тепер я that з'ясував, nothing що вони but нічого trouble. такого не означають. Але вони все одно гарні, хлопче. Не забувай цього ніколи. Краса річки – найперше, що бачить людина. Потім пізнає її норов, який ховається всередині, та іноді позбавляє краси, а це погано. Якщо це коли-небудь трапиться з тобою, хлопче, ти підеш з річки. Поки не забувай про свої справи. Одна з них – зауважити бажання пасажирів. Тож сходи до бару і принеси мені півлітру спиртного. Так, сер. Отже, незабаром я закінчу вахту. Я хочу розслабитись після нічної роботи. Ну, вперед. Yes, sir. Так, сер. Is Pittsburgh blue? Oh, Pittsburgh blue. She couldn't be true. Pine spirits for the Пінту спиртного для капітана. Бармене, а як щодо напою для моєї подружки? She got a heart Хіба це проблема? like a Це ти. door. She only thinks of the two-time kind of love. Way up Я вб'ю тебе, хлопче. Знаєш як? Я кину тебе в колесо. Навіть якщо знайдуть шматочки, що не з'їсть риба, все одно будуть думати, що це нещасний випадок. If you wanna see bad news, go up and take a good look at her. I tell you, man, when she was born. Тепер повернімось до веслового колеса. Ні-ні, Більквотере, це не по-християнськи. Тобто я не мав на увазі вашу високість. Ми це знаємо. Я за божественним правом і Більквотер завдяки його величності. Турбота про милих дівчат Вілкса була у твоєму серці, ми знали. Справді? Так, звичайно. Тож ми просто дозволимо померлому поховати минуле. Ти тремтиш від цього, Персі? Абнер. Абнер. Монета $20. gold piece. Нема кращого за королівські монети, щоб закріпити дружбу. Much obliged. Дуже вдячний. Excuse me, Your
Вибачте, ваша величносте, я мушу подати капітану його пінту. Абнере, скажи но мені, як там твій африканський друг? Джим? Він втопився. Міцно спав і зісковзнув з плоту, нічого не відчувши. Я подбав, щоб у нього був належний похорон. Це, напевно, страшенно тебе засмутило. Ні, він розмовляв у вісні, кажучи, як втече до вільних штатів. Ні. Я не тямився від люті, був готовий виштовхнути його з плоту. Я б це зробив, якби він не скотився і позбавив мене роботи. Ну, мабуть, це якось надто просто. Якби він був на цьому пароплаві, йому було б не переливки. Завтра ми вирушаємо до останнього міста, перед Каїром. Там будуть ловці невільників та поліцейські, які шукатимуть втікачів. Добраніч, Абнере. Приємних снів. Ходімо, Більквотере. Дай це мені. Пройди, світи. Це мені точно підходить, але капітан Селерс, йому це знадобиться для наступного служки. Ти лишайся тут, а я сам піду на берег. Це лише невеличкий шлях до вільної території. Якщо тебе спіймають, Джиме, мені доведеться повернутися до тата. Але це твій шанс. Капітан Селерс, він йде річкою до Нового Орлеана. Ти хочеш, щоб я пішов за тобою? Звичайно. Тоді ходімо. Будь обережний. Гаразд, ти також. Холодно. Ти дозволив їм піти геть. Легше, легше, Більквотере. Ці 200 баксів майже у наших кисенях. Ти залишаєш все мені. Карнавал Кармоді. Дивіться зараз. Це наша остання зупинка перед тим, як вирушити на північ. 10 центів. 10-та частина долара. Жодних витрат не пошкодували. Роблячи це найбільше шоу на Міссісіпі. Подивіться, як виступають леви. Бородата леді. Вершники без сідла. Прямуєте до Каїру, штат Іллінойс, сер? Так, вирушимо сьогодні на північ. Сьогодні останній шанс побачити шоу, що вразило короновані голови Європи. Це найбільша феєрія, що бачили в цих краях. Ходімо, Джиме. Хлопці, сюди. Добре, Джордже. Нехай вони йдуть. Піймав 6, які намагалися пробратися через затоку Гудмена на вільну територію. Наступним човном вони вирушать на південь. Залишайся тут, Джиме. Ми приєднаємось до цирку. Будь обережний. Орвіле, вставай. Ти не можеш навчитися жодним новим трюкам. Орвіле. Вибачте, де я можу знайти пана Кармоді? Ось його вечеря. Орвіл не любить рібку. Він буде їсти те саме, що я. Але, містере Кармоді, якщо він не отримає червоного м'яса, я боятимусь зайти в клітку з ним. Що сталося з цією зеброю? Вона тягнула свинцевий фургон вночі, коли лив дощ. А коли ми дійдемо до Чикаго, то будемо жити з землі. Пане Кармоді, 10 центів, 10-та частина долара. Ми не пошкодували грошей, щоб створити для вас найбільше шоу в Міссісіпі. У нас є заклинач змій. Це я. Вершник без голови, що кидає виклик смерті, їдучи на небезпечній африканській зебрі. А іноді він може здобути прикраси. У вас немає імператора Патагонії, я гадаю. Імператора Патагонії? Ні, у нас немає жодного. Але у нас є жонглер номер 1.
на схід чи захід від Міссісіпі. Якби у мене були апельсини, і ми маємо справжнього лева. Оскільки я наймолодший приборкувач левів у світі, це мене б не цікавило. Ти наймолодший у світі приборкувач левів? Ну так, оскільки працював у цирку моїх родичів. Коли у них був цирк, аж поки вони всі не загинули від віспи. Ми з імператором Патагонії перехворіли раніше, тому природньо вижили. Я ніколи не чув про Патагонію, не кажучи вже про імператора. Ну це навряд чи здається можливим. Усі на заході чули про нього. Люди приїжджали з усіх околиць, лише щоб побачити справжнього імператора. Мій народ вигнав його з Патагонії, коли він там навертав язичників. Але ж ти казав, що це церкові люди. Ну, вони скотилися до цього, побачивши, що у язичників немає грошей. Розумію. І вони справді вразили цим імператора. Він був найвизначнішою нашою пам'яткою. Раніше мене аж рука боліла від перекидання їм мішків з грошима. Ти наймолодший у світі приборкувач левів? У нас вже є приборкувач леві. Це я. Я не хочу знову працювати приборкувачем левів. Орвілу навряд чи сподобається працювати з кимось іншим, окрім мене. А мені, можливо, буде неприємно працювати з Орвілом. Він не це мав на увазі, Орвіле. Приручення лева відпадає, але поки у вас немає іншого імператора Патагонії. Ну, якби ми не виїжджали з міста ввечері, я поговорив з ним. Але тоді не було б жодної користі з нього. Хіба що ти міг би говорити патагонською мовою, як я. Ну, а якби він сказав тобі «Горг-горг-фігл-зок», ти б не второпав, що він каже? Що б він просив? Одну з тих ріпок. То ти приведи його, а я з ним побалакаю. Але якщо я все-таки візьму його, і він почне залучати натовп, він повинен бути з нами, поки ми не дійдемо до Чикаго, і це мої умови. Я зроблю все можливе, щоб переконати його, але я нічого не обіцяю. У нього надзвичайний рівень розуму патагонця. Ви не повірили всьому цьому, правда, містере Кармоді? Жодному його слову. Але у цього юнака більше циркової крові, ніж у нас з тобою. Зачекай, і я зроблю з тебе найкрасивішу стару зебру, яку тільки бачили. Продовжуй, Джиме. Просто ще напружся. Геку, милий, я вдячний, що ти навчив мене патагонської і всього того. Але чому нам просто не дочекатися, поки стемніє, і прокрастися через кордон? Тебе, напевно, спіймають, Джиме. Таким чином ми дістанемо безкоштовне харчування та проживання аж до Чикаго. Ті чоловіки викручували мову, щоб змусити нас піти разом з ними. Лише подумай, Джиме. Міжнародний карнавал і цирк Кармоді. Міжнародний карнавал і цирк Кармоді та Фіна. Міжнародний карнавал і цирк Фіна і Кармоді. Спробуй ще раз, Джиме. Пані та панове, ви всі бачили злого ведмедя, скрипучих грифів, африканську зебру, ревучого лева, бородатих леді, голих гонщиків, карликів, тварин-акторів тощо. А зараз, вперше в цих краях, міжнародний карнавал і цирк Кармоді презентують у супроводі свого друга та перекладача, колись наймолодшого приборкувача левів у світі, його високість імператор усієї Патагонії. Імператор вітає вас. А тепер, якщо у когось із вас, хороших людей, виникнуть питання, що б ви хотіли запитати у імператора про його патагонську політику, або міжнародну дипломатію, або життя в гаремі, просто спитайте сміливо, чи є якісь запитання, скільки отримує імператор?
Seva goo, Sim. $100 на місяць. $100 на місяць. Я б ніколи не повірив. Чи є інші запитання? Хіба він не знає, що утримувати гарем – це гріх? Snick snort. Snack. Ooga booga. Giggum. No, Rodrigo. Oh, Sim. Імператор каже, що не знав цього, поки не дістався до ваших країв. А коли він поверне свій трон, він розжене весь гарем, крім однієї. Є чесна угода та великий крок. Чи є ще запитання? Так. У мене є запитання, що я хотів би спитати в імператора. Пошли за шерифом. Добре, говоріть прямо. Ну, промовляйте, сер. Не бійтеся, запитуйте. Я хотів би запитати у імператора, яке покарання у Патагонії за видавання себе за королівську особу? Що робимо? Незабаром рвонути до річки і дуже хутко. Людина небезпечна. Імператор каже, що це дуже цікаве питання. І він хотів би о годину-другу все обміркувати. Тепер, якщо ви добрі люди, вибачите? Ходімо, Джиме. Це неправильна відповідь. Хоча саме цього можна очікувати від самозванця. Самозванець? Зараз, хвилиночку. Я підозрюю вас у переховуванні раба-втікача. Раб-утікач? Цього не може бути. Сюди привів імператора один з найбільш шанованих циркових людей в країні. Наймолодший у світі приборкувач левів? Це правда. Ви його впізнали? Ні. Але я б точно хотів побачити, як він робить свої справи. Насправді, я б дав $100, щоб побачити, як юнак стрибне у клітку з левом. $100? Давай, синку. Але, містере Кармоді, я лише хлопчик. Ця клята рібка. Вона звела його з розуму. Ну? Він приборкувач левів чи шахрай? Ставлю $100, що він шахрай. Я розділю їх з вами 50 на 50. Вони шахраї чи ні? Нехай це доведуть. Ми чекаємо. Давай, змирися чи замовкни. Тримай прямо і міцно. І не бійся. Геку, милий, не заходь туди. Він раб, втікач. Біжи, Джиме, біжи. За ним. Це він, це саме той. Це він. Ось він, ось. Джиме. Геку, Геку, любий. Джиме. Малий, ти розумний, правда? Шкода, що ти дізнався, який розумний. Ти перегнув. Я навчу тебе не переплачувати. Допоможіть! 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 Орвіл не їв червоного м'яса вже кілька тижнів. Геть звідти. Давайте, виходьте. Просто розслабся, серденько. Заспокойся, малий. Хто там? Блекі, Буліт. Замовкніть. Ви мертвого розбудите. Джиме. Геку, любий. Джиме, радий тебе бачити. Нам треба вибиратись. Я був так близько до свободи. Просто за тими деревами. Було не більше милі чи 2.
А далі Гудман Крік. За цією річкою вже вільна територія. Місцеві раби сказали мені. Тобто інші раби. Ти міг би пролізти тут, так, Джиме? Це не зняти, Геку. Я занадто великий грішник. Ти завжди базікаєш про гріх. Ти ніколи не грішив. За винятком втечі від вдови. І я навіть не впевнений, що це гріх. Я брехав найкращому другу, якого тільки мав. Залякував його, а це гріх. Твій тато, Геку, мертвий. Пам'ятаєш плавучий будинок і мертвого чоловіка, що був там? Ну, це був твій тато. Бідний тато. Йому ніколи в житті не щастило. І весь цей час я боявся його. Але не було жодної причини боятися. Я не можу звинуватити Бога, що не допоміг мені, як я був з тобою, Геку. Ти знаєш, кому допомагає Бог, Джиме? Тим, хто сам собі допомагає. Так? Я міс Дуглас. У вас є мій раб на ім'я Джим. Так, пані, заходьте. Заходьте. Ви більше, ніж дівчина, міс Дуглас. Я міг би додати дуже кремезна. Але все-таки не більше, ніж дівчина. Джим належить моїй мамі. Ми зупинялися в готелі в місті, гостювали тут. Уявляєте, в які умови потрапили, коли побачили, як ви тягнете нашого раба вулицею? Моя мама, вона відразу злягла. Бідолашна жінка. Сідайте. Дякую, дякую. Чим швидше вона поверне цього неслухняного Джима до Ганнібала, тим краще їй буде. Звичайно, я заберу його. Мало не забув. Нагорода. Нагорода? Ну, $200 ваша мама обіцяла за схоплення раба. Мені треба покликати 2 панів, які його привели, перш ніж я передам його вам. Ма віддасть. Вона страшенно втомилася. Хоче вилаяти його належним чином. Це недовго буде, щоб привезти тих 2. Якщо не хочете чекати, можете піти зі мною. Я зачекаю, дякую. Добрий день. Чула голоси. Шериф пішов за джентльменами, які спіймали нашого Джима. Яке гарне вбрання. Це старі речі. Моєї племінниці Бетсі є схоже. Вона теж приблизно твого розміру. Уявляю. Бетсі буде з нами кілька днів. Тут? В неї народилась дитина, і в її мами повно клопотів. Не треба шепотіти, Бетсі і в землетрус спатиме. Сідай. Дякую. Що ж, як мені тебе називати? Сара. Гарне ім'я. Мою маму звали Сара. Я завжди думала, що якби у нас з Гарланом була дівчинка, я б її так назвала. На згадку. Певно, мило мати дівчинку. Шити крихітні сукні для неї і тому подібне, навчитись готувати і шити. Моя мама навчила мене цих всіх речей. Щаслива жінка, твоя мама. Нас не благословили, але одного маємо. Гарлан, звичайно, назвали на честь батька. Хай йому грець. Я впустила стібок. Ніде його не бачу. Все добре, я знайшла його. Як ти кажеш тебе звати? Мері. Як на мене, ти казала, що Сара. Так і є, Сара Мері. Хтось називає мене Сарою, а хтось Мері. Навіть так це робиться? Еге ж. Зроби мені послугу. Так. Засели мені голку.
Вона он там. Просто відкрий скриньку. Я могла б це зробити, якби була сама, але ма завжди робить зауваження, що плюватись на людях – це неправильно. Гаразд, хлопче. Як твоє справжнє ім'я? Біл, Боб або Том, чи як? Будь ласка, не глузуйте з такої бідної дівчинки, як я, пані. Чому? Ти ж не дівчинка. Ти нічого не знаєш про нанизування ниток. Уяви, що нерухомо тримаєш нитку і підносиш до неї голку. Ти не носиш взуття, як дівчинка. Справа в тому, що ти взагалі не носиш взуття. Намагаєшся мене ошукати. Ти що, учень-втікач? З тобою погано поводились, і ти вирішив чкурнути, так? Що ти тут робиш? Вони сказали, що заплатять мені, якщо я допоможу рабам звільнитися. Аболіціоністи. Еге. Ти чесний, я тобі скажу. Просто скажи шерифу правду, як мені і в тебе не буде клопотів. Дякую, пані. Чи можу я випити води? Я принесу тобі лимонаду. Щиро вам дякую. Я завжди тримаю глечик з лимонадом для Гарлана. У мене є ключі, Джиме. Ти зробив би це для мене, Геку, після того, якби я збрехав про твого батька. Джиме, я не думаю, що це було правильно. Але я не знаю нікого, хто б час від часу не брехав. Окрім того, я вдячний тобі, що врятував мені життя. Ходімо. Я не можу йти, Геку. Мої ноги. Вони так болять. Мої ноги занадто великі. Джиме. Давай, ходімо. Допоможи мені. Ну ж бо, ходімо. Це була не дівчинка, це був хлопчик. Це він. Бідолашний, він, мабуть, злякався і втік. Ходімо швидше, бо він звільнить раба. Він у халупі. Слухай, Гарлане, будь поблажливішим до тієї бідолашної дитини. Добре, кохана. Їх нема. Візьміть собак. Втекли? Ймовірно, пішли до Гудман Кріку. $200. Ну ж бо, поквап їх. Блекі, Буллі. Ви обоє забирайтесь з дороги. Давай, допоможу, давай. Скільки ще? Треба намагатись, Джиме. Треба старатись. Вони відчули запах. Добре. Ті раби збрехали, Геку. Може, ми пішли неправильним шляхом. Давай, ми близько, я це знаю. Дивись, Джиме, затока Гудмена. Я не можу це зробити, Геку. Моя нога. Ти повинен перебратися. Йди, Джиме, йди. Жилет, дай мені жилет. Молодець. Тепер йди. Просто вбік. Удачі, Джиме. Просто вбік, продовжуй. Сюди.
Ми його впіймали, ми його впіймали, шерифе, шерифе, це він. Це він зробив. Він відпустив твого раба на волю. Гаразд, хлопче. Де він? Він втопився, намагаючись перетнути струмок. Він бреше. Я не засуджую вас. Робота, що ви мені дали, була звільнити його, а не втопити. Що? Тож було б неправильно зберігати оце. $20? Аболюціоністи? Ні, ні, не робіть цього. Я збережу це для доказів. Ми не аболіцію... Замовкни. Я вважаю, що я такий же поганий, як і вони, шерифе. Але які шанси у такого бідного хлопчика, як я, проти дорослих? Я вб'ю тебе. Еге ж. Судді не сподобається тон такої розмови. Я знаю, що це не твоя справа, хлопче, але тобі краще піти зі мною. Б'юсь об заклад, ти голодний, як ведмідь. Я не проти, шерифе, але я переживаю за свій плід. Я залишив його на струмку. І хвилююсь, що хтось може його вкрасти. За аболіціоністами довкола нема жодної безпеки. Шерифе, не спішіть. Більше цього не буде, коли хочеш, щоб цей дроб залишився у рушниці. Щойно знайдеш свій плід, сховай його добре. Вертайся до ферми. Сьогодні дружина готує чорничний пиріг, мій улюблений. Ворушіться. Ви обоє. Поквапся, хлопче, а то моя місіс відправить мене за тобою. Джиме, Джиме! Джиме, де ти? Ось я, Геку, тут. Дивись, що я знайшов. Новий плід. Хіба він не гарненький? Звичайно гарненький, Геку. Знайшов хорошого, так? Де ти його знайшов? Як на мене, він дуже хороший. Благословенне твоє серденько. Я радий тебе бачити. Я також. Він не такий добрий, як наш, на 1000 миль. Тут потрібен вігвам, щоб ховатись від дощу, і гарна земляна підлога, щоб він був високим і сухим. Виявляється, я не збрехав шерифу, краще тримайся подалі від очей. Вони повернуться за мною. Це вже не має значення, Геку. Я вільний. Я теж. Я прагну залишатися таким. Ця мила жінка, мабуть, глибоко налаштована навчити мене, як правильно заселяти голку. Що робитимеш, Геку? Вважаю, що мені треба вернутися і довести вдові та міс Ватсон, що я живий. Це добре, так і зроби. Саме це я й повинен зробити, але я не можу плисти вгору за течією до Ганнібала. Тому мені доведеться просто йти на південь якийсь час. Можливо, навіть дійти до Нового Орлеана. Може, мені краще піти з тобою? Я буду розлючений. Після всіх халеп, у яких я побував. Чому б тобі не піти зі мною, Геку? Ми знайдемо чудову роботу на півночі. Можливо, в магазині. Ми багато працюватимемо і накопичуватимемо. Не зоглядишся, як відкриємо власну крамницю. Боже, Геку, перш ніж ти зрозумієш, ми розбагатіємо. Обоє. Хіба це погано? Мені було б погано в тій крамниці, Джиме. Якщо я не став цивілізованим, там, де був раніше. Пароплав. Я їду на південь, Джиме. Підштовхни мене. Якщо я піймаю течію, то допливу. Ну хіба він не красень, Джиме? Не переймайся, Геку. Хто знав, яку халепу можеш втрапити до Нового Орлеану? Це точно. Сподіваюсь, ти розбагатієш, Джиме. Станеш багатшим за Креза.
Ти напишеш мені, Геку? Я не вмію писати занадто добре, Джиме. Та це не має значення. Я взагалі не вмію читати. Бувай, Джиме. Бувай, любий Геку. Нехай Бог тебе благословить. Кінець. Переклав українську та озвучив Слава Радик.